Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час стояв Йоанн і двоє з його учнів. Побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почувши двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшися, побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до Нього: «Раві», що означає «учителю». «Де перебуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня лишилися в Нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був один із двох, що почули Івана, і пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос», і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти є Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», тобто Петро, що означає «скеля». Другого дня вирішив піти в Галілею, і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вецсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророків, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти є син Божий, ти є цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». Сьогоднішнє Євангеліє разом із євангельськими словами, які чуємо цього тижня, протягом усього тижня, запрошують нас подивитися на наш особистий досвід перебування з Христом. Часом роздумуємо, чимало запитань народжується в наших умах, але як важливо є запитати і одягнути в слова досвід нашого перебування з Ісусом. Прийди і подивися. Сьогодні чуємо ці слова, які Ісус каже до перших двох учнів, до Андрія і Йоанна, і також слова Филипа, які він керує пізніше до Натанаїла. Прийди і подивися. Тобто досвідче, не так вивче, як досвідче з досвіду, яким є твоя зустріч з Христом. Те, що вчора також говорили апостоли: чи не палало наше серце? Вони знали, що Він помер. Вони чули про Його воскресіння, але знали, що Його смерть є безповоротньою. А отже, не міг бути біля них, хоча їхнє серце палало, коли Він до них промовляв. І це є досвід. Господи Ісусе, допоможи нам також у нашій молитві знаходити слова, які описують наш досвід з Тобою, нашу вдячність за те, що Ти реально робиш для нас кожного дня, і як кожного дня даєш себе об'явити і показати. Поклич також і нас цим самим словом, прийди і подивися.
прийди і ходи за мною, і побачиш. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.